Великобурлуцький район у червоній зоні епіднебезпеки. Там за добу на минулому тижні з четверга на п'ятницю зафіксували одразу 17 випадків ковід. Ось на мапі обласного центру, лаб-центру, ми бачимо, що з початку карантину, тобто з березня, тут зафіксували 94 випадки. Про те, як Великобурлуцький район першим на Харківщині перейшов на більш суворі карантинні обмеження, говоримо у першій частині теми дня на Суспільному Харків. А далі поспілкуємося зі співорганізаторами газонної акції протесту у саду Шевченка у Харкові. Я, Віта Дубовик, жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. У всьому Великобурлуцькому районі зупинили транспортне сполучення, школи перевели на дистанційне навчання, а кафе, торгівельні центри, дитсадки, спортивні секції та гуртки закрили. Як відреагували місцеві жителі на повернення жорсткого карантину, подивимося у сюжеті Маргарити Дешкіної. Центр селища Великий Бурлук. Відсьогодні тут червона зона епіднебезпеки. Це кафе мало бути зачинено, але бачимо відвідувачів на літньому майданчику. Цей район – єдиний в області, що потрапив до червоної зони. На два тижні тут мають припинити роботу розважальні та торговельні заклади. У Людмили магазин хостоварів та зараз відкається. Продавати може лише насіння. З іюня місяця ми зробили закупку на голландський лук, на сіміна. Куди нам їх дівати? Пестициди, сімена, все це ми маємо право торгувати. Ми живемо за счет села. Тепер транспорту нема, нам хана повністю. Все. Ходила, хліба купила, що? Молока підемо купимо. Що? Іде, а все закрите вже. Де що треба, закрите. Воно на нервну систему діє, це все. Залишайтеся вдома та зателефонуйте сімейному лікарю. Надія Мазур приїхала з сусідньої Федорівки по продукти. Тому що у нас в селі немає всього необхідного, нам доводиться їхати в район, щоб закупитися. Нам доводиться винаймати машину. 300 гривень в одну сторону, 300 гривень в іншу сторону. Нам потрібен транспорт. Нам взагалі не потрібен цей карантин. Порожньо і на місцевій автостанції. Пасажирські перевезення під забороною. Водії пішли до райадміністрації. Таксистів, водія, ніхто не перевіряє, хворий він чи не хворий. Може, вони завозять. А водія автобуса перевіряє медик кожен день. Офіційно платить налоги, він має стояти, а хто не платить налоги, ті повинні добавити гроші з населення. Автобуси виїжджають, ми от виїхали після карантину, ми возили по 3-4 чоловіка. Голова райадміністрації Василь Сорокін пояснює, виконують постанову Кабміну. Ви самі розумієте, що у нас основний очаг – це все очі Великий Бурлук. 55 осіб захворіло за останні два тижні. Якщо ми не зупинимо автобусне сполучення, рознесемо по всьому району. Немає учнів і у місцевій школі. Діти вчаться дистанційно. Перший клас. Попривикали ж, вроді, дітки. І обратно воно все. На дистанційне навчання в районі перевели 17 з 18 шкіл. Ще одна на карантині через ковід у працівників. Закриті 14 дитсадочків. За вихідні дні в районі два нових випадки захворювання, каже голова Василь Сорокін. Станом на ранок 94 особи. Це з початку епідемії. Хворіють люди середнього віку від, скажімо так, від 18 до 65 років. В основному у нас всі на самоізоляції, різні стани. Сьогодні ночі забрали одного пацієнта, який був в доброму стані на амбулаторному лікуванні, стало гірше. За словами Сорокіна, від сьогодні дотримання нових обмежень перевірятиме Держпродспоживслужба та поліція. Поки порушників не штрафуватимуть, обмежиться зауваженнями. Наша колега з новин взяла розгорнуте відеоінтерв'ю у голови Великобурлуцької райдержадміністрації Василя Сорокіна. Він вважає, що закривати саме транспортне сполучення обов'язково не тільки тому, що цього вимагає постанова Кабінету міністрів України, а й тому, що Великий Бурлук є епіцентром захворюваності. Основний очаг, основна маса – це Великий Бурлук. В інших населених пунктах поодинокі випадки – це 2-3, не більше. Я вам зараз сходу всі не назову, але Григорівка, Приколотне, є в нас в Міловому чоловік з жінкою, ну, є в Хатньому один-два. Тому ми зупинили, а в Великому Бурлуці основна маса. Якщо так взяти в районі в нас 94, то
Ну, чоловік 15 у нас на території району, всі інші на території Великобородської. Тому ми зупинили автобусне сполучення, щоб не рознести інфекцію по території району. Саме з Харкова прийшов цей спалах до Великого Бурлука. Його привезли абітурієнти, вважає голова райдержадміністрації. Говорить, основна причина поширення інфекції – це пом'якшення карантину та відновлення роботи транспорту в області. Фактично запрацював міський транспорт у місті Харкові, запрацювали торгівельні об'єкти, люди стали спілкуватися більше. У нас перший спалах пішов після того, як поїхали масово до міста Харкова. Поїхали на навчання абітурієнти з батьками, здавати документи, використовували громадський транспорт, використовували міський транспорт, ходили в поліклінічні заклади міста Харкова. Ну, мабуть, від звідтіля було завезення, тому що серед перших випадків у нас 6 сімей поступали в навчальні заклади. Є різні настрої, є люди, які не вірять, що є така інфекція, категорично відмовляються використовувати засоби індивідуального захисту. Є, наоборот, такі люди, які не знімають маску навіть на вулиці. Є різні, але працюємо, роз'яснюємо. Пацієнтів з Великобурлуцького району, хворих на ковід, лікують у сусідньому Вовчанському. У тамтешній лікарні місць поки що вистачає. З 26 стабільно зайняті 24, каже Сорокін. Також, за його словами, великобурлучан приймають у Харкові. Районна лікарня у самому Великому Бурлуці не підходить для лікування пацієнтів з коронавірусом. Первинну жланку медицини район забезпечив засобами захисту, говорить голова РДА. У нас немає персоналу, у нас немає інфекціоністів, у нас немає відповідних умов. Приміщення, в принципі, є. Обладнати можемо, але думаю, що ні. Необхідності немає? Поки що ні. Поки що Волчанськ впорується і місто Харків впорається. Дивіться, ми з районного бюджету дофінансували нашу медицину, дофінансовуємо. Десь порядка 3 мільйонів ми на центральну районну лікарню виділили і біля мільйону на Великобородський центр ПМСД. Засоби індивідуального захисту вони купують періодично, стабільно. Костюми в них є багаторазові, одноразові. Маски, рукавички, бахіли. Тижневий запас в лікарнях є. У випадку, якщо десь буде проблема, ми видамо з матеріального резерву. Ми вже видавали таке. Ось так тиждень почався у Великому Бурлуці. Нагадаю, режим жорстких обмежень триватиме щонайменше 2 тижні. Переходимо до Харкова та наступної теми. Щонайменше 100 людей, за нашими підрахунками, вийшла на акцію протесту до саду Шевченка. У неділю, 6 вересня, це було вчора. Привід – черговий конфлікт між охороною саду та відвідувачами. У нас в гостях співорганізатори цієї акції Тарас Погрібняк і Богдан Липицький. Я вас вітаю. Вітаю. Ось так проходила акція. Ми бачимо коротке відео. І як ви зібрали стільки людей? Як проходила організація цієї акції? Я бы не сказал, что была какая-то организация. Дело в том, что как только я увидел этот пост о том, что наших студентов избили, я сразу написал... Студенты Харьковского политехнического университета. Да, студентов ХАПИ. Когда я увидел, что их избили, я написал друзьям, что стоит пойти показать охране, кто здесь главный, потому что все-таки эта охрана, она работает за деньги, которые мы все харьковчане платим со своих налогов. И нас там было четверо, и потом там же в Телеграме парень написал, что «ну, я думаю, будет человек 10, еще человек 5 из нашей организации придут, Украинские студенты за свободу». Но потом пришло там по разным оценкам… Это громадская организация, так? Так, это громадская неполитическая организация. И по разным оценкам пришло от 100 до 200 людей. Я думаю, что потому что это важная тема, и все эти люди, они тоже чувствовали себя так же, как и мы. Они понимали, что так больше не должно продолжаться. Богдане, а чому ви вийшли на цю акцію? Звісно. Для мене було дуже дивно, що 2020 рік
Україна, Харків. І в нас трапляється абсолютна дикість родом з 90-х. Для мене це абсолютно незрозуміло, тому що народ України вже не так давно вибрав європейський шлях, він обрав європейські цінності. А те, що трапляється, що може трапитися зі звичайними людьми, які просто зайшли до туалету чи просто присіли на газон, це взагалі це дикість, з якою треба боротися. І наш пікет, який, до речі, проходив абсолютно мирно, без нічого поганого. Богдане, я зрозуміла. Ви студент іншого вузу. Так. Ви підтримували своїх. А як ви дізналися про цю акцію, як ви стали співорганізаторами? Насправді, ми представники однієї організації «Українські студенти за свободу». І, як вже казав Тарас, він написав бесіду. Ну, взагалі, Тараса можна вважати головним організатором, собственно, цього пікету. Тому що взагалі в нас є невеличка предісторія з того, що насправді представника нашої організації у той же день, коли побили дівчину з хлопцем, нашого представника організації... Все по черзі. Добре, давайте подивимося, чому інші люди вийшли на цю акцію. Коротке відео, прошу. Ми тут саме тому, що за такими речами треба стежити. Коли відбувається щось кричуще, як те, що відбувалося учора, люди мають збиратися і відстоювати те, що так робити не можна. Я керівниця клубу «Україномовна родинна гра», і колись ми з дітками приходили сюди гратися, і діткам робили зауваження, щоб вони не ставали на парапет. Я вважаю, що це неправильно. Мої київські друзі, які були в той момент присутні, вони дуже-дуже дивувались. Хочемо, щоб нас почули, і, по-перше, справа про побиття студентів, їй не дали зупинитися, щоб були покарані ті, хто це робив, або ті, хто був бездіяльним в цій ситуації, інші працівники парку. І також ми хочемо, щоб міська рада, щоб влада Харкова, вона все-таки зрозуміла, що чомусь в інших містах України, тому що Києві, Львові і інших містах Європи, там Берліні та інших містах, на газонах бути можна, там можна робити пікнічки якісь, можна там сидіти, а Харкові чомусь його робити не можна. Нашим глядачам, що одним з приводів вийти на цю акцію став інцидент, який відбувся 4 вересня у ніч з п'ятниці на суботу. Студенти Харківського політеху Сергій та Діана гуляли в саду Шевченка. Трохи детальніше про те, хто наніс тілесні ушкодження студентам і хто наніс тілесні ушкодження охоронцю саду, ми поговоримо трохи пізніше. А зараз я хотіла запитати у наших гостей, які вимоги у акціянтів? Тобто емоції ми зрозуміли, привід ми зрозуміли. Чого ви вимагали цієї акції? Ну, по-перше, це дійсно, щоб відбулося розслідування того, хто все ж таки побив наших громадян. Бо, як ми вже почули, як воно часто буває, голова охоронної фірми, він, звісно, каже про те, що я не знаю, хто це не мої люди, ну, так би мовити, впав на дурака, не розуміє, що коїться. Ну і, звісно, в такій ситуації ми розуміємо, що справа може не дійти до кінця. І саме тому нам був потрібен цей пікет, щоб громадськість звернула цю увагу і справа не заглохла, як вона часто буває. До кого звернуті ваші вимоги? Хто має не зам'яти цю справу? Я думаю, що в першу чергу це всі харківчани, які підуть на вибори і, можливо, потенціально дадуть голоса за власть, яка цих же комунальщиків нанімає, які встановлюють ті ж самі правила. Це в першу чергу. Во вторую, звісно, само охранное агентство, администрация парка. Ну, я думаю, что частично они точно испугались, частично они выполнили требования в том плане, что они отстранили от работы конкретного охранника, который бил. Вот. Но хотелось бы, чтобы это был не только один случай, потому что я сегодня говорил с Дианой, она сказала, что ну и что, он же пойдет потом устроиться там в другое какое-то место, в другой магазин. Хотелось бы, чтобы это было массово. И мне кажется, что для того, чтобы это было массово, нужно начинать изменения с верхушки.
Отже, до самого конфлікту Сергій та Діана – це двоє студентів, які гуляли ввечері, можна сказати, вночі в саду. За їхніми словами, дівчині стало зле. Вони пішли до туалету, оскільки в жіночій була черга, вони вдвох зайшли до чоловічого. І що було далі, послухаємо у сюжеті. Ну, когда нам начали стучать в кабинку первый раз, я начал кричать, что отстаньте, зачем вы ломитесь, ну, потому что нам не представлялись, мы не слышали, чтобы сказали, что это охрана, откройте, или, может, это уборщица, откройте, то есть мы не знали, кто ломится. Ну, через несколько минут опять постучались, я опять начал кричать. Коли в кабинку почали стукати вперше, я почав кричати: відстаньте, для чого ви вдираєтесь? Бо ми не чули, щоб хтось представлявся охороною чи прибиральницею, ми не знали, хто намагається вдертись. Через декілька хвилин знову постукали, я знову спитав: для чого ви вдираєтесь? Тут нічого не відбувається. Дівчині погано, ми зараз вийдемо. Після цього з сусідньої кабінки через стінку повис хлопець в цивільному. В цей момент в дівчини почалась рвота, і він побачив, що нічим таким ми не займаємось. Він сказав: ясно, чим ви тут займаєтесь, і почав матюкатися. Після цього вони вибили двері. Охоронці знімали все це на відео. Діані почали в обличчя пхати телефон зі спалахом. Вона рукою відвела телефон. Охоронець махнув рукою, дав знак хлопцю у цивільному, після чого той почав витягати Діану з кабінки. Я спробував якось допомогти Діані, мене повалили на підлогу і почали бити. Там стояли троє охоронців та двоє у цивільному. Один у цивільному почав виводити мене, інший залишився з охоронцями біля Сергія. Я встигла побачити, що двоє охоронців наносили удари. Щодо третього охоронця – не знаю. Точно два охоронника робили удари, не знаю, як насчет третього. Перші два удари були по обличчю, по зубах. Я відчув цей хруст зубів. Також було кілька ударів по спині та потилиці. Били ногами. Чим били? Ногами? Били ногами. Особисто знайомі з потерпілими до цього конфлікту ви знали? Ну, я знав, тому що він працює в правкомі, я теж там іноді бував. Що ви знаєте про те, що там сталося? Яка у вас є інформація? Ну, я можу сказати, що все, що вони говорять, це правда, тому що ми спрашували до цього не один раз, можна сказати, такий брифінг, чуть ли не кожен день і постійно. Історія, вона однакова. Вони постійно зв'язані, розказують, що було. Плюс ми сьогодні дивилися відеозаписи з камер наружного наблюдення і те ж саме можемо підтвердити, це абсолютно правда. До речі, зараз ми послухаємо іншу сторону конфлікту. Це пан Черкашин, заступник керівника охоронної агенції, яка працює в саду Шевченка. Будь ласка, відео. Весь конфлікт від початку, як парень з дівчиною зайшли в туалет. Весь конфлікт від початку, як хлопець з дівчиною зайшли до туалету і до приїзду поліції, є повне відео. На цьому відео немає жодного кадру, я завтра це відео нашим молодим товаришам покажу і надам, немає жодного кадру, де наш співробітник когось б'є. Нашому охоронцеві зламали ніс. Є експертиза, є кримінальне провадження. Так, Ярослава також зламаний ніс. Ось бачите, вони одному зламали носи, і ось зараз один піде під суд, і інший піде під суд. А ви звільнили того? Звісно. Він же не працює? Не працює. Активні от ці дії, от я бачив, як дівчинку цю виносив якийсь неізвісний парень у гражданській одежі. Я бачив, як дівчину цю виносив невідомий хлопець у цивільному одязі. Я розумію, це не наш співробітник. Чому він її виносив, є питання. І у мене до них є запитання. А як вони опинились там? Чому охорона ніяк не запобігала тому, щоб хтось виносив когось? Смотрите, знаходитися возле туалету. Перебувати біля туалету може будь-який охочий. А виносити когось із туалету? Смотрите, ще охорона раз. Я ситуації до кінця не розумію. От зараз ми спільно. Ще раз, я ситуації до кінця не розумію. Зараз ми спільно. Я хочу, щоб і молоді люди взяли участь у розгляді, підкреслюю, в об'єктивному. Відео, про яке говорить представник охоронної фірми. Так. Да. Ну, стоїть сказати, що почалося з того, що він сказав: «Ребята, якщо б там було щось таке, я б вам не показував». Саме но... пан Черкашин, той представник. Так, да, іменно він. У нього, кстати, з дубляжа голос лучше звучить. Вот, он нас встретил, да, он правда показал, ну, это какое-то, может, уважение вызывает. Но на самом деле там были некоторые детали, которые лично мне показалось, что они значимы. Во-первых, потому что вот эти люди в гражданском, которые не имеют отношения к охране, мы посмотрели один час записи.
И мы увидели, что на самом деле охрана подходила до этого к этому же туалету, она общалась, она здоровалась за руки вот с этими людьми в гражданском. Тобто ви заявляєте про те, що охорона знайома з цими невідомими в штатському? Я говорю, что как минимум они здоровались, они прощались за руки. Они переговаривались все время, пока происходила эта ситуация, поэтому это не было похоже на общение людей, которые не знали друг друга до этого. Чи є на відео сам конфлікт? Чи це, я просто ж не бачила камери. Це камери коло біля туалету. Що вони? Да, ну, я хочу сказати, що, наскільки я розумію, то Олег Черкашин вже в інтернет слив обрезану версію. Ми бачили повну, і там було видно, що поки там стоїть охрана везде вокруг, ці люди в гражданському беруть Діану, вот так виносять і бросають на ступеньки. Я спочатку подумав, що вона упала, потім то, ну, було видно, що вона вистояла. Но все равно, коли вокруг охрана, и ты вот людям, с которыми ты только что поздоровался за руку, разрешаешь их выносить, ну, а для меня это не похоже, что это были какие-то прям посторонние, которых не было до этого. Более того, на любые вопросы, которые мы там задавали Олегу, которые предполагали ответ «да» или «нет», «было» или «нет», но он говорит, она отвечала что-то, мол, либо я не могу этого сказать, либо я тоже там слышал какие-то слухи. Так что на самом деле еще, что мы узнали сегодня, мы... Диана нам рассказала о том, что они поговорили с сотрудниками ларьков, которые вокруг парка, и оказалось, что эти охранники там иногда заходят за пивом. И когда мы у Олега спросили, а могло быть такое, что они были, например, пьяные? Он сказал, что ну мало ли кто заходит, мало ли что бывает. Вот так. Это загальная информация, то есть мы не можем утверждать. Вам продавці кіоску сказали, що вони в цей вечір саме заходили, самі ці охоронці? Ні, в цей вечір, але таке бувало. Ну, я думаю, тобто це що... загальна характеристика. Добре. Да. Це не єдиний конфлікт охорони з відвідувачами парку. 17 червня цього року травми отримав 34-річний Ярослав Васильченко. Він виклав у мережу відео, на якому його б'є чоловік у формі. Поліція звинуватила охоронця у нанесенні легких тілесних ушкоджень. Слідчі вже передали матеріали цього провадження до суду. Ще один більш свіжий випадок мав місце того ж дня, що й інцидент з Сергієм та Діаною 4 вересня. За кілька годин до того ще одного студента політеху охорона за руку витягла з газону. Це той випадок, про який ви хотіли розповісти. Давайте послухаємо і його історію також. Мені пощастило, що на мені не залишили жодних слідів, мене не побили, як, на жаль, цих двох студентів політеху мого вишу. Ну, а от мене врятувала лише публічність, тому що там було багато людей і було світло, а так я не знаю, що могли зробити ці охоронники зі мною. Але закінчилось тим, що просто начальник охорони схопив мене за руку і відтягнув на асфальт, оберігаючи газон і білочок від моєї присутності. Там я перемістився на газон, тому що я вільна людина. Я маю гарантовану конституцію свободу пересування. Я можу вільно обирати місце, де я буду проводити своє дозвілля. І жоден закон не забороняє робити це на газоні, так як це робить в усьому світі, і навіть в Харкові, в Саржаному яру. Але, звісно, охоронникам це не подобається. І аргумент конституції для них дуже слабкий аргумент. Їхній аргумент – це табличка «Показано не ходіть», на якому висувається. У правовій державі, якщо ви не згодні з певною забороною, то ви в першу чергу її оскаржуєте в суді і у правовому полі вирішуєте конфлікт, а не порушуєте цю заборону. Що ви з цього приводу думаєте? Я думаю, що запрету нет. Тобто, що нам обжалувати в суді конкретно? Да, якщо прочитати положення міської ради, здається, про користування парками, там є тільки вказівка про те, що не можна проводити ігри на газонах. Тобто все. Там не кажеться про те, що не можна сидіти на газонах. Тобто є просто така не дуже зрозуміло речення про ігри. Незрозуміло, ігри це спортивні, ігри чи це настольні. Тобто, ну, гадаю, що це положення, звісно, треба доповнити, якщо є в цьому необхідність, та щось з цим робити. У вас було якесь свято в п'ятницю в університеті? Чому стільки ваших студентів гуляли в саду саме в цей день? Це просто співпадіння чи, можливо, якісь були заходи? Ні, нічого такого не було. Я би, кстати, ще хотів додати по предыдущему одну штуку. От ми там бачили, що Олег Черкашин сказав, що охраннику, якого, кстати, звуть Геннадій Никольський,
можно его найти страницу ВКонтакте, посмотреть, что за человек. Он сказал, что ему сломали нос. Сегодня же он мне говорил, что у него якобы фингал под глазом. Но на камерах нагадаю, мы видим, что... Нагадаю глядачам, что ВКонтакт заборонений в Украине. Но на видео мы видим, что он обычно стоит, курит, общается со своими незнакомыми людьми в гражданском, как говорит Олег. До речі, для глядачів також повідомлю інформацію, що ми намагалися отримати коментар цього охоронця. Наш журналіст новин був цілий день з ним на зв'язку, однак на момент запису програми ми так і не отримали цього коментаря. Ми поцікавилися позицією Харківської міської ради, адже саме вона є замовником послуг з охорони саду Шевченка. На питання, чи планує мерія розривати договір з охоронною агенцією, речник міськради Юрій Сидоренко сказав наступне, цитую. Мерія розглядає єдиний варіант, єдиний можливий. Це те, що правоохоронці мають розібратися. Коли вони розберуться, тоді й ми повернемося до цієї розмови. На вашу думку, що в цьому випадку мала б зробити міська влада? Ладно, давай я. Ну, я думаю, что особо ждать тут нечего. Это не первый случай, это не второй, не третий, не четвертый, не пятый. Чего ждать? Были разбирательства по предыдущим делам. Можно банально ничего не ждать, а поговорить с ними и увидеть, что когда ты спрашиваешь у человека, чем вы тут занимаетесь, он говорит, что «А вы знаете, сколько наркоманов было? Мы вот недавно одного задержали и держали его». Это говорил Олег. И мы держали его 40 минут, пока не приехала полиция. То есть, ну, они брали физически человека, удерживали за то, что он находился. Яких кроків ви хочете домогтися від влади місцевої? Ну, мы хотим, во-первых, чтобы были какие-то места, где можно посидеть на траве. Но это даже не во-первых, а как штука, которая, кстати, сейчас не запрещена. Просто чтобы охрана не било людей за то, что не запрещено, и за то, что не входит в их обязанности. Мы хотим честного расследования. От ви провели цю акцію. Що далі? Що ви будете робити далі? Якось слідкувати за ситуацією, контролювати, повторювати акції? Які ваші наступні кроки? Діана і Сергій сьогодні були вже в прийомній Харківської правозахисної групи. Там їх юристи консультували по тому, що робити далі. Тому що зараз, наприклад, ми бачимо вже, що этот Геннадий Никольский, он якобы лег уже в четвертую неотложку, потому что за эти три дня у него там что-то якобы серьезное случилось, он там лежит теперь и лечится. Хотя на видео видно, что с ним все хорошо, и непонятно, то ли нос, то ли фингал. Ну, поэтому, как минимум, он уже отстранен, ну, не уволен, как Олег сказал. И я надеюсь, что даже если не заменят вот это охранное предприятие, то хотя бы оно уже будет знать, что если что случится, то это не один какой-то человек, не одна девочка, которую можно вот так поднять, вынести и бросить на асфальт. Это все мы, студенты, и это сотни тысяч людей по всей Украине. Акция тривала близько години та закінчилася ось так. Ви вважаєте, вода вимкнулася випадково, чи за графіком, чи інші варіанти? Я думаю, вообще, що, наверное, вот мерія Харкова на в курсі, що у многих студентів в общежитии у них нет води. Вони вирішили вот так нам помочь, наверное. Но на самом деле, это не по графіку. Например, можна було сьогодні пройти і увидеть, що нічого там в это время не льется. Про акцію протесту у саду Шевченка ми говорили з її організаторами Тарасом Погрібняком та Богданом Липицьким. Я вам дякую за розмову. Дякую вам. Да, вам дякую. І це тема дня на Суспільному. Побачимось.